Інша справа, що вони активно почали використовувати наші внутрішні проблеми. Це правда. Вони чітко і досить ефективно моніторять наші соцмережі, наші проблеми. І коли проблема з'являється, вони точечно б'ють по цій проблемі, гіпертрофовано її збільшують, намагаються використати її в своїй пропаганді, підкидають інші меседжі, там навіть до фейки якісь, там ще щось таке. І це все досить активно працює. Ну, це якраз той момент, на який вони зрозуміли, що можна використовувати. Але далі, ніж якісь там не будемо обурення. Називати, да, якісь заворушення в соцмережах, воно вже далі не йде, на щастя. Дивіться, зараз є мова про те, що, можливо, ми заборонимо месенджер Telegram на території України. Як ви вважаєте, чи допоможе це і чи взагалі це хороша ідея? Ви знаєте, ми колись дуже критично ставилися, я якраз був просто в той період, коли ми приймали рішення про заборону використання на території України Одноклассників, ВКонтакті, там ті всі російські ті меседжі, і нам дуже багато людей казало, що що ви робите, це неможливо, це все одно будуть користуватися. Знаєте, ну от повітря стало чище, набагато чище. Я думаю, що ми щось, ну, українці завжди щось можуть придумати. У нас, до речі, є наша соціальна мережа українського, ну, українська, яка активно використовується. Є Facebook, є, ну, який би він там не був, той самий Twitter. Я думаю, що Telegram не критично буде, ну, досить буде боляче для деяких, хто там його розкрутив, але думаю, що Україна переживе це. Єдине, що механізм, як використовувати і заборонити цей меседж в Україні, я поки що технічно не розумію цього, ну, напевно, хтось там прорахував ці моменти. Але то, що цей меседж використовується росіянами, і то, що він активно моніториться ними, і то, що він ними може навіть редагуватися, це показало навіть протести в самій Росії, зокрема, Башкортостан, да. Так, Башкортостан. Там реально за запитом російської влади певна кількість телеграм-каналів були просто вилучені або заблоковані. Тому однозначно можна сказати, що Росія контролює цей меседж. Я думаю, що якби Дуров не приховував свою сутність і російськість, я думаю, що все вийде все одно на поверхню.